університеті Острозька академія упродовж тижня відбувався міжнародний курс камерної музики. Учасники з Франції, Англії, Бельгії, Ізраїлю, Швеції, Італії та України відвідували уроки професорів зі світовим ім'ям Наталії Пасічник – фортепіано та Леоніда Кербеля – скрипка. Курси камерної музики в Європі, які коштують більше 2-3 тисяч доларів, це діти з України собі не можуть такого дозволити. І з-за того виникла ця ідея зробити такий форум в Україні. Тому що я не знаю, чи вони такі є, ну мені невідомі, по крайній мірі, чи є такі форуми. І я думаю, що для цих всіх дітей, які сюди приїхали, по крайній мірі українські, це такий перший, напевно, досвід перебування і спілкування з своїми однолітками і з музикантами з інших країн. Пані Наталія надзвичайно рада, що до менторського складу долучився знаменитий бельгійський скрипаль Леонід Кербель, який має вже 25 років досвіду проведення таких форумів. І я знаю, що ці українські діти, звичайно, собі цього дозволити не можуть. Тому я особисто їх відібрала після конкурсів цих. А також ми співпрацювали в двох проєктах з громадською організацією «Відповідальне майбутнє». І разом з ними теж є діти, тому що вони займаються теж талановитими дітьми-переселенцями з війни на сході України. І я просто надала свою особисту стипендію цим дітям, щоб дати їм можливість подивитися просто, як виглядає от такі форуми, наприклад, на Заході. Місце проведення організаторка свідомо обрала унікальне. Це перший вищий навчальний заклад Східної Європи – Національний університет Острозька академія. Результатами роботи учасників музичного курсу став двогодинний грандіозний концерт, на якому прозвучали твори Генделя, Косенка, Моцарта, Лисенка, Креслера, Франка та інших відомих композиторів. Це дуже класний експеримент приїхати в історичний Острог, щоб обмінятися досвідом з іншими учасниками. Викладачі Наталія Пасічник та Леонід Кербель просто вражають своїми вміннями навчати майстерності музики. Наталія Пасічник сподівається, що цей курс стане щорічним і буде поштовхом для започаткування таких ініціатив у всій Україні. Олексій Костюченко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.